дослідження на те, як впливає спорин на семе на репродукційні функції. І знали, що живе спорин на семе, щоб мути закажуть трохи. І наскільки це впливало на можливість перезараження протазу. Dlatego z zimowego oseku pszczół wyselekcjonowaliśmy te osyty, gdzie było tylko o nosem acerane. Były wybrane i drugie dziony, jakie były liczne zarażenia na zimowe acerane. I to zrobiliśmy metodą PCR. I było zrobione niestety rozliczane. I nosem oceraną zakaziliśmy pszczoły. I z porami nosem oceranym. Z porami nosem oceranym były zarażone osobności. Po identyfikacji, że pszczoły były zakażone nosem oceraną, pszczoły były zarażone. Zrobiliśmy w roście pszczół, który znajdowało się 200 tysięcy spor nosem aceranym. Budowały te grony, rośnią medle, budują, rośnią jeden do dwóch, i to było liczne 200 tysięcy spor nosem. Dokładnie tak. I takim rozporem zakażaliśmy trud. Zarażmy do trudu. Tak. Następnie wykonywaliśmy trudki w warunkach cieplarnianych w inkubatorze. I nadalej z jednostki rozliczamy w termostatach w temperaturze 34 stopnia Celsjusza. Dokładnie tak, 34,5 stopnia. I trudnie, jak już wykonywaliśmy, podzieliliśmy na dwie grupy. Trudnie, jakie były rozumiały, to podzieliliśmy się na dwie okremy grupy. Jedną grupę karmiliśmy tylko i wyłącznie wodą z miodem. Ona grupa odwołała 2 ml metry do wody. I druga grupa. Druga grupa, która dostawała 2 ml miodu z wodą, 200 tysięcy spor nosem. To ta grupa, jakby była w kontroli, druga grupa była zarażona sporem nosem. Dokładnie, tak. I to podawaliśmy ręcznie pipetą. І готувалися лише п'яткою. Для трудні те покажемо. На рівку це видно, що як вони подальше, як їх готували, як їх утримували через період часу. І вони були по-різному річні. Знакувалися трудні теж на різні колори. Трудні були позначені пітками. I poddaliśmy do ulików odkładowych. I były pokładane do wydłodki. Wulki były stworzone na zdemę wydłodki. Wyloty były zakratowane. A ludzkie były zakratowane. Po 14 dniach zebraliśmy na siedmiu trudni tych znakowanych. I oni były tam 14 dni. A tak, one nie mogły dokonać, bo było zakryto. І через 14 днів відібрали означення трудні, які були публічні. І в тій акуаті, в тій спермі оцінили об'ємність, концентрацію пленників і фрагментацію пленників. І після визначеного часу, тих 14 днів, робилися виміри концентрації воді і крою. Об'ємність określiliśmy w kapilarze szklanej, która była wyskalowana co 1 mikrolit. Szklana kapilara była zaznakowana co 1 mikrolit. Były wybrane się, to kapilar był podzielony półtora mikrolitru. I my zmierzyliśmy objętość w kapilarze spermy sufiarki. Тобто був розроблений метод вимірювання об'єму сперми. Концентрацію окреслили методом цитометричним, цитометром припливовим. З
кілометр припливали, де було знаковане насіння, припливало через капіляри. А ті, ту кількість сперми, яка була визначена в мічених сутнях, вимірялася в капілярах. Цитометр був фільм Мерк, Ньюс, такий найменший малий цитометр достатньо на ринку. За допомогою приладу, мікроскопічного приладу, який є найменший на ринку. Тобто вимірялися з високою точністю. Докладний, так. Дефрагментація, покривчинічна, кітер, халосперм, туди то кіт. Ну, специфічний тест, який є зареєстрований, має власну назву халосперм. Ten kit jest używany do określania jak fragmentacji pluć. I wiemy, że wykorzystują się te okraski patenty, które były zniszczone. I to wykorzystuje medycyna ludzka. I to wykorzystuje się w ludzkich testach medycyny dla ludzi. Tu kit dał nam możliwość sprawdzenia, które plemniki będą miały zdefragmentowane. I ja zastosowanie tego preparatu dało możliwość zobaczyć, które plemniki będą miały zdrowe DNA, czyli zdrowe pagórki w plemnikach będą i będzie takie halo nieporozrywane. Aha, коли після покращення цих фрагментів вони досліджували самі сперматозоїди, і вони бачили, що вони були вражені і недозрівші були. Племніки з пофрагментованим ДНК. Фрагменти ДНК. В голові племніка. Саме головне сперматозоїди. Не мяли інтенсивного хало. Вони були розмиті, не мали сильного визначення. І звичайно племінки, які не мяли такого хало, і в той спосіб покрещили дефрагментацію. Вони були упарковані і не можна було розпізнати їх як укритий термен. Оказалося, що трубки, które nie były zakażone, trudnie, jakie nie były infikowane, miały większą objętość spermy, mały większy objęt spermy, w porównaniu do trudni zainfekowanych. Po zmianie z trudniami, jakie były infikowane z ponadem zainfekowanych. Podobnie i koncentracja plemników u trutni niezainfekowanych była znacznie większa w porównaniu do trutni zainfekowanych. Analogiczna koncentracja spermatozoidów w samym potocie rydyny, która w jakiejś znajdzie trutni, też była zmniejszona z 35 do 4. Podobnie było z defragmentacją. Trutnie, które nie były zakażone sporami nosema, miały mniejszą defragmentację DNA w plemnikach. Тобто трудні, які не були заражені, не відмічалися зміни ні ДНК, ні ВНК, так. А те, що були закажені, дефрагментація племніків значно зростала. А там, де трудні були заражені спорами ноземи, то виникало дуже багато змін в молекулах і ДНК. На тій підставі вичерпнулися наступні висновки, що трутні, закажені спорами нозема, а значно зменшують об'ємність, концентрацію і дефрагментацію племників. Після проведення цих дослідів у ними було зроблено висновок, що присутність спор нозема викликає значні порушення сперматозоїда і викликає зміни в молекулярних ланцюжках ДНК. На додаток, є то перша праця, яка описує власне ці зміни в племніках, зміни ДНК в племніках.
13 саме важко, що повстаю. Це досить на сьогоднішній день перший раз описаний в науковій літературі і досліджений саме сперми на ДНК сперматозоїду. І якщо навіть уда, що трупньом, який ма пофрагментоване ДНК, заплинуть матку. І якщо ці трупні, які були пофрагментовані, тобто понищені, де були знищені фрагменти ДНК, і ця сперма попадала на запліднення матки, то ми розв'язуємо, що пчоли по таким запліднення. То пчоли не мали можливості розвиватися після такого запліднення, тобто матка не була придатна до якісного яйцекладу. І то може поводовувати вимірання пчол. І як наслідок воно може призвести до вимирання колонії пчол. Тому саму методом, зробимо ще інше, що є. І крім того, в цій методиці вони дійшли ще до одного висновку. Тільки, що посвідчення було передбачене на матках і плодниках, знаходячих у збірничку на сірних матках. І вибиралися з спермоприймача і проводилися досліди. Побираючи з маток в різних віку. Так, відбирали з маток спермоприймачі різних віку. Єднорочних двох чи чотирьох маток з маток побираючи збірнички на сірних. У єднорочних, двохлетніх, трьохлетніх і чотирьохлетніх досліджувалися матки одного, двох, трьох і чотирьох років. В яких обговорювалися, чи в плевниках знайдує ще дефрагментація ДНК? Було відібрано матеріал з кожного, від кожної з цих маток було відібрано матеріал до офарбованого відповідним розчином. І теж застосувалися під халосперм. Використовується цей же розчин халосперм, який використовується і в медицині людській, для одержання зафарбованих учасників. І оказалося, що матки, які мали ліки, приходили через 4 роки. Вийшло, що матки, які було 4 роки, miały najniższą defragmentację plemników, najniższą defragmentację DNA w plemnikach. Ci matki mają najmniejszą defragmentację molekuł DNK w plemnikach. DNK w spermatozoidach. I dzięki temu mogliśmy wyznać внески. Зрозуміло, що ми ведемо розмову зараз про сперматозоїди і ДНК молекули саме сперматозоїди. І наші вноски були наступні, прошу Państwa. Скоро чотирьохлетні матки мають наймніше пофрагментованих племників. Мають наймніше пофрагментованих племників. Ті матки, які були старіші, мали найменше пошкодження фрагментів ДНК. То вони найчастіше. Вони найчастіше. Поводують розстрілення в родині пчел. Вони давали найбільше решетчатий розплід в родині пчелині. Тобто вони відкладали. Це і вплинуло на їх яйцекладку і на здатність з яйця утворювати личинку. Dlatego prawdopodobnie jaja, które zostały zapłodnione plemnikami z defragmentowanych DNA, jaja, które zostały zapłodnione plemnikami... Ci, mając na uwadze, ja wysłałem popredni, że jajce, jakie były wykładane i były zapłodnione poszkodzeniami spermatozoidów, które były poszkodzeni łańcuszki DNK. Prawdopodobnie były zjadane przez pszczoły, podobnie jak larwy trutni diploidalnych. I roboci wzięli rozplyn trutni. Był zjad pszczół. Rozplyn pszczół był zjadany. Pszczoły nie sprzyjmali
кухні, які були відповідальні, і то кривою. Такий момент, такий ж фактор спостерігається на диплоїдних тунтях, які ви знаєте, що ми відкладають часом матки в своєму житті. І з'їдали джек, з'їдали яя, ладви. Так, то, що вони посідали. Помогували пусте комутки і джек розстрілили рожні пшели. Побудували джерк розстрілову. Ніяднонобний джерк в рочині. А, саме цей фактор, що бджоли вичищали цих неякісних, неякісний розквіт, воно викликало нерівномірний якби, догляд за личинками і нерівномірний розвиток розчинної родини свій слово. Це може бути одна з причин повставання джерків розстрілових. І то може привести до того, що ви можете спостерігати в сім'ях діровий розплід і нерозвиток сімей. Дякую за увагу і прошу запитання. Прошу, які були запитання, і також дякую за увагу. Будуть які запитання, прошу. Я зрозумів, що нозема впливає на сперматозоїди, в результаті вони якимось чином пошкоджуються. Механізм впливу ноземи іменно на сперматозоїд. Можна? Правдоподобні розуміння плебні. Нозема – це гаде. Посяда дуже потенціал енергетичний, чиї дуже енергії побіра пошту і отрут. Jeżeli zabierzemy energię trudnią, trudnie nie wykształcą odpowiednich plemników, będzie za mało związków odżywczych do tego, aby wykształcić plemniki. I stąd powoduje to prawdopodobnie defragmentację plemników. Wituję taka na nasze zapytania, że same nozema cerana upadający w organizm і акумулюючись в спермопротоках, вона завдає непоправної змін саме на ланцюжків ДНК, молекули ДНК самого сперматозоїда. І як наслідок ці сперматозоїди є неактивними і не можуть використовуватися в якості клініки. Тобто кількість тих сперматозоїдів, яка була пошкоджена, які були пошкоджені молекули ДНК, вони якби не представляють ніякої цінності для подальшої репродукції. При тому при тій всій кількості, скільки ви виділялися дози сперматозоїдів, вони не достатньо для того, щоб забезпечити розвиток сім'ї, сталий розвиток сім'ї. Іван Михайлович, тобто йде пошкодження ноземи іменно сперматозоїдів? Так, йде пошкодження, чого було досліджено нашими колегами, що коли заражалася сім'я ноземою церани, то шкода найбільша проблема виникала в тому, що заражалися якраз через трутня сперматозоїди, які далі використовувалися трутнем для запліднення маток. А матки вже запліднені такими сперматозоїдами, не могли відкладати якісний розквіт. І вже самі яйця, тут було сказано, що самих яєць не народжувалися якісна личинка. Ще питання, будь ласка. Але вони дослідили, що це наслідок того, що збільшення тих пропусків є саме наслідком зараження сперматозоїдів наземною цераною. Але доповідь розпочав згодом якраз партнер, сказав, що менш пошкоджені, але розпочав більш вирішити, тому я це питання уточняю, чи вірна версія, що більш пошкоджені і тоді більш вирішити розпліт, чи так як розпочати? Нет, это было так, что сперматозоиды в сперматеке конкурируют со собой. В первых 4 годах
Що розвиє плодоїдні, що розвиє спермазоїди, ухадят зі сперматоїдів. А ці зефрагментовані ДНК остаються. Так, вона має 4 гопа. Мало сперматозоїдів є в сперматоїді. І допіро ці плідники, які остались в сперматоїді, починають уходити і заплідняти яйця. Яйця są zjedane przez pszczoły i na tej podstawie my wysnuli wniosek, że to jest przyczyna do tego, że powstaje czerw z lochami. Bez niektórych celów w plastry są пусте. Було доведено таким чином, що в самому спермоприймачі, в самої капсулі сперматеці знаходяться пошкоджені і непошкоджені сперматозоїди. Тобто, чим старіша матка, тим в неї спочатку виходять на запліднення, виходять здорові сперматозоїди, а пошкоджені сперматозоїди залишаються в сперматеці. І вже коли немає здорових сперматозоїдів, тоді в сперматеці виходять і пошкоджені сперматозоїди. І тоді які ще виходять? І тому ще, то, що я і пояснив, що тоді ми маємо ще більше решітчатий розплід, і сім'ї втрачаються. Дякую. Будь ласка. Ще питання? Вибачте, я займався питанням міграції сперми, вивчав виділення спермі і сперматеки, там зовсім і основною причиною появи незаплідненних яєць є якраз порушення функціонування пліткового плавання. Так що треба досить детально розібратися і вивчити, наскільки мігрує сперма із зараженим сперматозоїдом і не зараженим сперматеком. Це дуже складне питання. Це не так. Пане Валерій, тут пан Джебер доповідає, бузенський спектр, ми з вами це розуміємо, того дослідження, які вони проводили щодо впливу лоземи цирами. Але це ж, ви кажете, це логічно. Це зрозуміло, що ми можемо сьогодні окремо казати за... Тому що певні речі работають спецматриці. Але не тільки та помпка работає спецматриці. На облігах спецматриці знайдуються молоді плідники, всередині старі. Те старі виходять jako pierwszy. Ten maladyj jeszcze odżywiają się płyną, który jest pompowany do spermateki. No, może перекласти додатково. Розберемося. Чи то є окрема тема? Це питання міграції сперми зі спермотеки і далі в шляхи запліднення, можна окремо розглядати. В даному випадку нам колега доповідає ту роботу, яка проведена саме з іноземною ценою. Ще буде запитання? Дякую.